сьогодні. Ви всі ці роки навіщаєте чоловіка, якого судили за жорстоке вбивство вашої дочери. Він сказав, що він не робив цього з таким... Невозможно було не повірити. Тобто ви йому повірили? Так. Да. Я його навіть не бачив. От недавно тільки на фотографіях бачив і все. Тут треба робити відтворення обстановки події. Тому що остальні удари наносились, вона вже цього не чувствувала. І те, що з тілом її робили, вона вже не відчувала. Говорить Україна. Сьогодні о 19:45 на каналі Україна.